Розділ шостий. Колись настане і Тенгілова година, сказав юнатан. Ми лежали на зеленій траві біля річки. Ранок був чудовий. Аж не вірилося, що на світі є тенгіл. Чи якесь інше зло. Скрізь панували тиша і спокій. Під містком між камінням ледь чутно хлюпала вода. Гарно було лежати горілиць і не бачити нічого, крім білих хмаринок високо в небі. Отак От би лежати, мугикати якусь пісеньку. І відганяти від себе неприємні думки. А юнатан завів такого чудового ранку розмову про Тенгіла. Мені не хотілося згадувати про нього. Та я все таки спитав настане й Тенгілова година? Як це? А так, що з ним станеться те, що рано чи пізно стається з усіма тиранами, його розчавлять, мов гниту, раз і назавжди. Хоч би вже швидше, сказав я. Юнатан пробурмотів ніби сам до себе. Хоч Тенгіл сильний, у нього є катла. Він знову вимовив те страхітливе ім'я. Я хотів докладніше розпитати в нього, хто то такий, але передумав. Такого гарного ранку краще було не знати нічого про катлу. А потім юнатан сказав найгірше з усього Хрущику, ти на якийсь час залишишся в рицарському дворі сам, бо мені треба їхати в Шепшинову долину. Як йому язик повернувся вимовити таке? Як він міг подумати, що я здатен лишитися в рицарському дворі без нього, бодай на хвилину. Навіть якщо він має намір кинутись у пащу тому Тенгілові, я поїду з ним. Так я йому і сказав. Тоді він глянув на мене дивним поглядом і відповів Бачиш, Хрущику, ти мій єдиний брат, і я хочу вберегти тебе від усього лихого. Як ти зможеш вимагати, щоб я взяв тебе з собою, коли мені потрібна буде моя сила на інше? На таке. Що справді небезпечне. Та я не слухав його. Я був такий сердитий, що аж тремтів, і почав кричати на нього А ти, як ти можеш вимагати від мене, щоб я сидів сам у рицарському дворі і чекав на тебе, коли ти, може, й не вернешся? Я раптом згадав ті дні, коли юнатан помер і пішов від мене. А я лежав на канапі в кухні. І не був певен, чи справді знов його побачу. Навіть подумати про це було все одно, що заглянути в чорну, безпросвітну прірву. А тепер він знов хоче покинути мене, наразитися на небезпеку, якої я добре й не уявляю. А коли б він взагалі не повернувся, то все пропало б я б навіки залишився сам. Я відчував. Що мене опановує дедалі більша лють. Я ще дужче закричав на нього і виповів йому всі погані слова, які лише знав. Юнатан на силу заспокоїв мене, бодай трохи, але ясно було, що станеться так, як він задумав адже я розумів, що він знає все краще за мене. Певне, що я повернуся, дурненький. Сказав він, це було увечері, коли ми грілися біля вогню в нашій кухні напередодні його від'їзду. Я вже був не сердитий, тільки зажурений. І Юнатан розумів мене він був дуже ласкавий до мене, дав мені свіжого хліба з маслом і з медом, оповідав різні історії й казки. Але я. Не мав сили їх слухати. На думці в мене була казка про Тенгіла, найстрашніша з усіх, як я тепер починав розуміти. Я спитав юнатана, чому йому неодмінно треба наражатися на таку небезпеку. Міг же він спокійно сидіти собі в рицарському дворі. Та юнатан відповів, що є речі, які треба робити, навіть якщо вони й небезпечні. Чому треба? спитав я. А то будеш не людина, а грудка гною. Відповів Юнатан. Він розповів мені, куди йде. Він спробує визволити урвара. Адже урвар потрібен людям навіть більше за Софію. Без нього зелені долини нангіяли загинуть. Був пізній вечір. Вогонь вичах. Настала ніч. І настав день. Я стояв біля хвіртки і дивився, як юнатан поїхав і сховався в тумані. Бо того ранку над вишневою долиною висів туман. Повірте, серце у мене мало не розірвалося, коли я дивився, як туман поглинув юнатана, як він почав ніби розпливатися в ньому, а потім. Зовсім зник. А я. Я залишився сам. Я не міг цього витримати, я наче з божеволів з горя, кинувся до стайні, вивів Ф'ялара, сів у сідло і помчав за юнатаном. Ще раз побачити брата, поки втрачу його, може, й навіки. Я знав, що найперше він подасться до тюльпанового двору по накази, тому поїхав туди. Я мчав, мов шалений. І догнав Юнатана біля самого двору. Мені стало так соромно, що захотілося сховатись. Та юнатан уже побачив і почув мене. Чого ти приїхав? спитав він. Так. Чого, власне, я приїхав? Ти певен, що повернешся? промурмотів я, бо нічого більше не спало мені на думку. Юнатан під'їхав до мене. І наші коні стали поряд. Він змахнув пальцем у мене щось із щоки, може, сльозу, і сказав Не плач, Хрущику, ми неодмінно зустрінемось. Якщо не тут, то в Нангілімі. В, -в Нангілімі? перепитав я. А що це таке? Я розповім тобі іншим разом, сказав юнатан. Сам не знаю, як я витримував ті дні, коли жив у рицарському дворі без Юнатана, і чим я їх заповнював. Звичайно, я доглядав кролів і коня, майже не залишав стайні і цілими годинами розмовляв зі своїми кролями. Я трохи рибалив, купався, вчився стріляти з лука, та все це здавалося безглуздим. Без Юнатана Інколи Софія приносила мені їсти, І ми розмовляли про юнатана. Я все чекав, що вона нарешті скаже Тепер він швидко повернеться. Але вона не казала цього. Я хотів її спитати чому вона сама не поїхала рятувати Урвара, а послала мого брата? Та нащо було питати? Я й сам знав чому. Тенгіл ненавидить Софію, пояснив мені юнатан. Софія у вишневій долині і урвар у Шепшиновій – найзапекліші його вороги, і будь певен, що він знає про це, сказав юнатан тоді, коли розповідав мені про все. Урвара він тримає у печері катли, а тепер дуже хотів би запроторити туди й Софію, щоб вона там загинула. Тенгіл Пообіцяв у винагороду п'ятнадцять білих коней тому, хто віддасть йому в руки Софію живу чи мертву. Все це розповідав мені юнатан. Отож я розумів, чому Софія повинна була триматися віддалік Шепшинової долини. Замість неї довелось поїхати туди юнатанові. Про нього Тенгіл нічого не знав, принаймні. Була надія, що не знав, хоча все таки хтось здогадувався, що Юнатан не просто садівник у Софії той, хто приходив до нас уночі, той, кого я помітив біля скрині, той чоловік не давав Софії спокою. Він надто багато знає, сказала вона. І звеліла мені негайно повідомити її, якщо хтось ще буде нишпорити в рицарському дворі. Я сказав, що коли хтось знову з'явиться, нічого він у скрині не знайде, бо ми переховали таємні листи в інше місце. Тепер вони лежали в табакерці на дні діжки з вівсом, що стояла в комірчині біля стайні. Софія пішла зі мною до комірчини. Виграбла з вівса та бакерку і поклала туди ще одного листа. Їй сподобався новий сховок, і він мені також здавався добрим. Ну, тримайся, сказала на прощання Софія. Я знаю, що тобі важко, але треба триматися. Звичайно, мені було важко, а надто вечорами і вночі мені снився юнатан. Сни були погані, але й кожна хвилина, коли я не спав, була сповнена тривогою за нього. Одного вечора я поїхав до золотого півня. Я вже не міг усидіти вдома в рицарському дворі. Там було так тихо, що я чув свої власні думки, а ті думки були аж ніяк веселі. Аби ви побачили, як усі витріщилися на мене, коли я зайшов до заїзду без юнатана. Що це? Тільки половина братів левіче серце? Де тоді юнатана? спитав Йоссі. І навіщо я приїхав? Я зразу згадав, що мені наказували Софія і юнатан. Хоч би що сталося, я не повинен нікому признаватися, чого і куди поїхав юнатан. Жодній живій душі. Отож я вдав, ніби не почув запитання Йосці. Але й губерт, що сидів біля свого столика, також поцікавився, де мій брат. А й справді, де юнатан? спитав він. Чи може Софія десь діла твого садівника? Юнатан поїхав на полювання, сказав я. Він тепер у горах, полює на вовків. Треба ж мені було щось відповісти. І, здається, мені спала добра думка, бо юнатан казав, що в горах повно вовків. Цього вечора Софії не було в заїзді, але, як звичайно, тут зібралося все селище. Люди співали і розважались, як завжди. Та я не співав з ними. Не хотілося. Без юнатана мені було тут незатишно. І я скоро поїхав додому. Не сумуй, Карла, лев'яче серце, сказав Йоссі, коли я прощався, адже полювання довго не триває, і юнатан скоро вернеться додому. О, який я був вдячний за ці слова. Він поплескав мене по щоці і дав мені з собою кілька смачних тістечок. Буде чим розважити душу, коли ти сидітимеш удома і чекатимеш на юнатана. Сказав він, який ласкавий цей господар золотого півня. Я навіть відчув себе не таким самітним. Я поїхав додому з тістечками і поласував ними, сидячи біля вогню. Стояли теплі дні, майже такі, як у літку, а однаково мені доводилося розпалювати вогнище. Бо сонячне тепло ще не встигло нагріти грубих стін нашої хати. Я змерз, коли залазив у свою постіль, але скоро заснув. І снився мені юнатан. Сон був такий страшний, що я від нього прокинувся. Іду, іду, юнатане. крикнув я і схопився з постелі. У навколишній темряві. Ніби й досі луною котився відчайдушний крик. То кричав юнатан. У моєму сні він кликав мене, кликав на допомогу. Я був певен цього. Я ще й досі чув його і ладен був кинутись у темну ніч, щоб добратися до нього, хоч би де він був. Але скоро зрозумів, що це неможливо. Як я йому допоможу? Я такий безпорадний. Залишалося тільки знов залізти в постіль. Я лежав і тремтів. Я був малий, наляканий, відчував себе самітним, мабуть, найсамітнішим у світі. І мені не полегшало, коли настав ранок і засяяло сонце. Звичайно, я вже не пам'ятав докладно того страшного сну. Але того, що юнатан кликав мене на допомогу, я не міг забути. Мій брат кликав мене, то чи не повинен я вирушити в дорогу і спробувати добутися до нього? Я довго сидів біля своїх кролів і міркував, що мені робити. Я не мав із ким поговорити, не мав у кого спитати поради, мусив вирішувати сам. До Софії? Я не міг піти, бо вона б мені стала лише на заваді. Ні за що в світі не пустила б вона мене в дорогу. Вона ж не божевільна. А мій задум, певне, був таки божевільний і небезпечний. Такий небезпечний, що годі й сказати. А я Я був великий боягуз. Не знаю, скільки я так просидів, прихилившись до стіни стайні. І неуважно рвучи траву. Навколо мене не лишилося жодного стебельця, та я помітив це аж згодом не тоді, коли сидів і мучився від нерішучості. Минали години. Мабуть, я б і далі так сидів, якби раптом не згадав Юнатонових слів про те, що інколи треба наражатись на небезпеку. А то будеш не людина, а грудка гною. Тоді я зважився. Я стукнув кулаком по клітці так, що кролі аж підстрибнули зляку, і проказав у голос, щоб додати собі певності Я зроблю це, зроблю, я не грудка гною. О, як мені полегшало від того, що я зважився. Я знаю, що роблю так, як треба. сказав я кролям. Бо мені не було більше з ким говорити. Ох, а кролі. Ну що ж, тепер вони стануть дикими кролями. Я витяг їх із клітки, виніс на руках захвіртку і показав їм вишневу долину, широку і зелену. У долині повно трави, сказав я, і повно інших кролів, з якими ви можете жити. Вам тут, напевне, буде веселіше, ніж у клітці, тільки стережіться лисиць і губерта. Вони всі три трохи здивувалися і ледь відбігли від мене, неначе перевіряли, чи вони справді вільні, а тоді кинулися навтіки і зникли серед зелених купин, наче їх і не було. Тепер я почав швидко збиратися. Дістав усе те, що мав узяти з собою ковдру, щоб загортатись у неї, коли доведеться десь ночувати, кресало, щоб можна було розпалити багаття, торбу з вівсом для фіалара, і торбинку з харчами для себе. Я мав тільки хліб. Оце були й усі мої харчі. Зате дуже смачний житній Софіїн хліб. Вона принесла його багато, і я напхав його повну торбу. Вистачить надовго, подумав я, коли хліб скінчиться, можна їсти й траву, як кролі. Завтра Софія мала прийти знов, обіцяла принести каші. Але на той час я буду вже далеко. Підолашна Софія. Доведеться їй самій їсти кашу. Але не можна, щоб вона хвилювалася через мене. Треба, щоб вона довідалась, де я дівся. Проте аж тоді, коли вже буде запізно. Запізно стати мені на заваді. Я дістав з вогнища вуглину і написав на стіні великими чорними літерами Хтось гукнув мені в вісні. Я шукаю вдалені, аж за горами високими його. Отакий хитрий напис залишив я на стіні, бо вважав, що коли б до рицарського двору знов приїхав той вивідувач, то він не зрозумів би його. Мабуть, подумав би, що я пробував скласти вірша або що. А Софія повинна була відразу збагнути, що це означає Я поїхав шукати Юнатана». Я повеселішав. І навіть відчув себе дужем і відважним. Я заспівав Хтось гукнув мені в вісні, я шукаю вдалені, аж за горами високими його. О, як гарно звучала моя пісня. І про це я розповім Юнатонові, коли знайду його. Подумав я. Якщо знайду, а якщо не. Моя відвага в мент розвіялась, я знов став грудкою гною, маленьким боягузом, таким, як був завжди, і мені, як звичайно, в таких випадках захотілося піти до Ф'ялара. просто потягло до нього. Біля коня мені на крихту легшало, коли я знемагав від туги й страху. Скільки разів я стояв біля нього як уже не міг витримати самоти, скільки разів заспокоювався, дивлячись у його розумні очі, відчуваючи його тепло і м'якенькі губи. Без фіалара я б не пережив тих днів, коли юнатан поїхав від мене. Я кинувся до стайні, але фіалар у стілі був не сам. Біля нього стояв губерт. Губерт поплескав мого коня по клубах, а, побачивши мене, усміхнувся. Серце загупало в мене в грудях. Ось хто зрадник, подумав я. Мені здавалося, що я давно вже здогадувався, хто він такий, а тепер остаточно в цьому переконався Губерт зрадник, бо чого ще він прийшов до рицарського двору і шпигує тут? Той чоловік надто багато знає, казала Софія. Губерт і є той чоловік. Тепер я зрозумів це. Та що він знав? Усе знав, що ми сховали в діжці з вівсом? Я намагався не показувати свого страху. Що ви тут робите? запитав я якомога самовпевненіше. Що вам треба від Ф'ялара? Нічого. Відповів Губерт. я йшов до тебе і почув, як твій кінь заїржав, а я люблю коней, гарний кінь. Мене ти цим не здуриш, подумав я і спитав. А навіщо вам я? Хочу дати тобі ось це, відповів Губерт і простяг мені щось загорнене у білу полотнину. Ти вчора ввечері здавався дуже пригніченим і голодним. От я й подумав собі. Може, в рицарському дворі тепер, коли юнатан ще не вернувся з полювання сотужно з харчами? Я не знав, що й казати і що робити. Взяв пакуночок і промимрив Дякую. Але ж не міг я прийняти їжу від зрадника? Чи міг? Я розгорнув полотнину і витяг з неї чималий шмат баранини. Такої копченої і підсушеної, що зветься шинкою. Пахла вона дуже смачно, мені закортіло негайно п'ястися в неї зубами. Хоч, власне, я мав би повернути Губертові його шинку і сказати, щоб він забирався геть звідси. Та я цього не зробив. Зрештою, це Софіїна справа чинити суд над зрадником. А мені треба вдати, що я нічого не знаю і не розумію. До того ж, мені була дуже потрібна та шинка. Нема кращого харчу за неї в дорогу. Губерт і далі стояв біля Ф'ялара. — У тебе справді гарний кінь? сказав він. Майже такий, як моя бленда. Бленда біла, сказав я. Ви любите білих коней? Так, дуже люблю, відповів Губерт. Тому тобі й хочеться мати їх ще п'ятнадцять, подумав я, але не сказав нічого. Зате сказав Губерт І таке, що в мене в душі похололо. Може, дамо Ф'яларові вівса, він також хоче чогось смачного. Я не міг спинити його. Він пішов просто до комірчини. І я кинувся за ним. Я хотів крикнути не треба. Але не зміг вимовити й слова. Губерт відкрив діжку з вівсом і взяв коряка, що лежав зверху. Я зажмурився, не хотів бачити, як він витягне табакерку. І враз почув, як Губерт вилаявся. А коли розплющив очі, то помітив невеликого пацюка, що тікав вінця медіжки. Губерт спробував ударити його ногою, але пацюк стрибнув на долівку і шаснув у якусь нору. Укуси мене клятий запалець, сказав Губерт, смокчучи великого пальця. Я скористався нагодою, швидко набрав у коряк вівса і перед носом у губерта зачинив діжку. Ф'ялар буде радий, сказав я, бо в таку пору дня я не годую його. Але ти не такий радий, подумав я, коли гупер раптом попрощався і вийшов зі стайні. Цього разу в його пазури не попав ніякий таємний лист, але треба було знайти інший сховок. Я довго думав і нарешті закопав табакерку в льоху. Ліворуч від дверей, а тоді написав у кухні на стіні для Софії нову загадку. Руда борода хоче мати білих коней і знає надто багато. Бережіться. Більше я нічого не міг зробити для неї. Другого ранку, зі сходом сонця, коли у вишневій долині ще всі спали. Я залишив рицарський двір і поїхав у гори.